Щодо питання, чи може запровадження військового стану вплинути на нашу область, то це може бути тільки в одному контексті. Наприклад, якщо на тих територіях, де діятиме військовий стан, буде введено таке обмеження, як обмеження свободи пересування. Так, тобто наші співмешканці не зможуть, наприклад, відвідувати певні регіони України. Я не думаю, що це буде мати місце, оскільки на даний час військовий стан він запроваджений в режимі такого можливого застосування інструментів в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Які можуть мати там військовий характер зі сторони Росії. Є один з можливих таких теоретично-юридичних негативних моментів впливу запровадження військового стану саме на вибори, які проводяться в ОТГ, навіть в тих областях, де цей стан не запроваджений, оскільки в законі не конкретизовано про те, чи можуть бути вибори в тих областях, які не піддані цьому спеціальному режиму.